Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитала дуже гарну цитату. Найгіршу в'язницю ви зводите у своїй голові, але ключ до неї у вашій кишені. І я зрозуміла, що сьогодні потрібно зробити запис ось цієї книги. Сьогодні о 21 годині буде запис першого розділу. Книга називається «Дар. 14 уроки, які врятують ваше життя», написала Едіт Егер. Про що ця книга? Це є книга «14 уроки психотерапії, які допомагають зрозуміти власні емоції та почуття. Як позбутися комплексу жертви, пережити горе чи втрату, знайти і подолати дитячі травми, як полюбити себе, вирішувати зовнішні та внутрішні конфлікти, впоратися з тривожністю та позбутися відчуття провини. Насправді дуже цікава книга, я би всім рекомендувала її придбати. А якщо немає можливості, то в нас буде запис всіх розділів. З Богом!